речі, подивився, на яких методик, як вони школи працюють, якими ви приймали там рішення. Ну і можете побачити, це наша польська школа і курси, які там проводили для цих хлопців та дівчат. Ви, напевно, самі бачили, що світ зараз дуже швидко змінюється, і оцей пан, який вже не з нами, в 2007 році, скажімо так, підступнув до інновацій і показав, як по-іншому споживати інформацію. Дуже знайома картинка, можете бачити, що при зміні інформації, яку ми споживаємо на навчанні, воно просто одне, цікаве, видає дефолт факти, які нікому не цікаві, а при грі, коли приходить додому, ви можете побачити, що змінюється стан, людина мотивована, концентрована і займається процесом довгий час. Чому так сталося? З появою інтернету ми почали споживатися більше інформації, і у мене, наприклад, така сама ситуація, дуже багато вкладок. Ти їх не губишся, ти розконцентровуєшся, і треба просто якось по-іншому споживати. І ігри, ще не все так втрачено, тобто можна ще якось працювати. І саме ігри допомагають в плані того, як по-іншому споживати інформацію. Тобто ви робите якусь дію, отримуєте ефект, і буквально моментально у вас є ефект, тобто ви бачите зворотній зв'язок. Тільки ігри дають таку можливість взаємодіяти з зовнішнім світом і по-іншому споживати інформацію. Є три рівні впровадження ігор в навчанні. Власне, це просто ігри, де ви маєте правила, де ви маєте якусь ціль прописану. Це може бути як направлення на фізичне виховання, на якусь логіку чи мислення. Є ігри, навчання побудоване на базі ігор. Наприклад, саме просто така гра, коли ви бачите якусь тваринку і можете побачити, якщо вона повинна казати «му» і таке інше. Є більш сучасні технології, які, наприклад, навчають водіїв. Наприклад, це симулятор далекобійника, де людина може поїздити по Європі, подивитись, є повні емуляції цього процесу. І, наприклад, навчання – це от, як вивчають біологію, допомогу сервісу, де ви можете побачити, як відбувається фотосинтез, як проходять процеси в рослинах, ну і таке інше. І є, власне, геймифікація. От, гарний приклад – це Uber, сервіс, який можете побачити навіть в Києві зараз. Це просто симулятор таксиста, який зараз коштує близько 70 мільярдів доларів. Тут можете бачити Миколу, який грає цю, скажімо так, реальну гру. І у нього там є якісь бали, рейтинг, скільки він вже тут працює, ще 5 місяців. Ну і можна подивитись, хоче поїхати з Миколою чи ні. І показується, наскільки він корисний буде для мене у подорожі. Власне, що ж таке гейміфікація? Так, це сучасний тренд, який породився ще близько 100 років тому, але почав використовуватися приблизно 10-15 років тому. Гейміфікація – це впровадження ігрових елементів та ігрових механік в неігрових ситуаціях та контекстах. Власне, це сфера на передовій маркетингу, поведінкової економіки та гейм-дизайну. Власне, чому люди грають? Вони шукають, у них є мотивації, наприклад, новий досвід, хочуть чомусь навчитись, показати свою майстерність, отримати повагу, власне, хочуть соціалізуватись, сісти там у виробництві, чи просто отримати задоволення. Власне, гейміфікація робить те саме, але тільки замінює гру на бізнес. Бізнес в американському розумінні до слова. Моє діло. Тобто я щось роблю і те ж саме шукаю для там свій досвід, маю чимось навчитись, показати свою майстерність або отримати повагу. Саме проста система гейміфікації, яку ви, наприклад, всі бачили в якихось потребних програмах, це PBL. Point, Badge, Leaderboard. Тобто очки, бейджі та дошка
лідерів. Ця система була дуже популярна, але зараз вона знаходиться в кризі і на західному ринку вона вже майже не працює. Тому що ніхто не хоче бути якимось там ельфом, тролем чи не знаю, там мати якогось там суперсучасний, не знаю, там космольот. Люди хочуть більш практичного, і ці рейтинги для них вже нічого не варті, тому що ви знаходите постійно в різних рейтингах, і ви можете саме від них загубитись. Як же входить нормальна кваліфікація сучасна? Тобто ви берете ціль якусь, це бачите осередок, який, ну, що на тому вас відбувається, які процеси, збираєте ігрові елементи, які вже є, і під задоволення гравців. Це власне піраміда кваліфікації. Так вона працює. Я довго думав, як її можна представити як метафору. Для мене найкраще вираження було це острови, які є в океанах, які вони рождаються. Ви можете побачити, що, наприклад, острів, власне, новий досвід, нова, куди ми рухаємося, щоб він був, це острів, власне, задоволення це, ну, задоволення це, власне, той пар, який виходить, і ви можете його бачити. Ігровий елемент це те, що підпитує і дає острову таку бути. Ну і середа це осередок, то, що у нас є навколо і ті процеси, які є. Ну, можемо щось йому допомагати, якщо у вас є кейс, який ви шукувати, то можете зараз назвати щось, що, наприклад, у вас болить в вашому на хакатоні якісь проблеми. Можна зараз швидко пройтись і подивитися, що у вас є. Ділати математику. Ділати математику, отлично. Давайте будемо ділати математику. Ну, давайте что-нибудь такое более практичное, потому что цель должна быть от состояния А до состояния Б, то есть от стану А до стану Б. Например, у него была тричка, а мы хотим так сделать, чтобы у него было примерно там 12 баллов, так? Ну, там, чи 6. Какие процессы есть в математике? То есть людина, яка ходить на математику, вона повинна що робити? Вирішувати приклади якісь, робити домашню роботу і якось якісь реферати поставити, наприклад, чи доповіді, щоб якось стимулювати вчителя, поставити їх ще оцінку. Тобто ви берете ці процеси і починаєте їх фіксувати. Далі з'являється задоволення, від чого це йому потрібно, що він там шукає в цій математиці. Звичайно, йому це не цікаво нічого. Але якщо підходити до кваліфікації, то є 6 таких базових гравців, які є. Наприклад, турнірник, дослідник, рекордсмен, людина, яка хоче показати свою майстерність, ігроман, людина, яка просто хоче грати. Ну, граєте все. Соціалізатор і філантроп. І відповідно у них є свої мотивації. Руйнівник хоче змін, поламати гру, показати свій характер, налаштувати такі свої правила. Дослідник хоче свободи, тобто його завдання це дослідувати світ, показувати свою приналежність до цього. Майстерність – це показати свою майстерність, зміни, які є. Ігроман хоче нагород, власне для нього це бейджі, якісь там кубки чи щось таке. Спеціалізатор хоче бути приналежним до якоїсь спільноти. І філантроп бачить таке призначення себе. Тобто його гра, для нього гра – це щось, якась вища мета. І відповідно до тих мотивацій ми підбираємо наші ігрові елементи. Це у нас 52 ігрових елементи, які є, вони на англійській мові, але можна подивитись по кольорах, як вони є. Тобто червоний це наш руйнівник, синій це досвід. І беремо, наприклад, якщо наш є гравець, який, наприклад, хоче досліджувати, так, спліт-спіріт. І він хоче навчитись математиці, то ми вибираємо такий тип його гравця, то підбираємо, наприклад, для нього якісь пасхальні яйця. Тобто якийсь, він розглядав приклад, наприклад, отримає якусь нагороду, яку він чекав. Або даємо йому можливість щось самому вирішити, якусь нову задачу, завдання, або показати, як можна вирішити одну задачу, п'ятьма шістьма прикладом. Ну, наприклад, для такого. Ну, якщо брати по кейсу. Приклади гіміфікації. Є гарний сервіс трава. Це для того, що для людей, які займаються біатлоном, тут ви можете побачити, це звичайний додаток на мобільному телефоні, вам покаже, скільки ви пройшли за день,
скільки пробігли, скільки проїхали на велосипеді, і там є ще додаток по плаванню. Тобто ви, маючи браслета, показуєте, і вона показує, вам постійно показує, скільки, що ви там, наприклад, де дійшли, не стільки калорій спожили. І постійно нагадує, і у вас немає, якщо ви підписали на цей сервіс, постійно іде, скажімо так, зовнішня мотивація через сервіс і людей, які там є в лідербордах, що вам потрібно цим займатися. Ви поставили собі ціль, а цей інструмент вам буде нагадувати. Є сервіс для вивчення мови, він Lingolevo. Що він робить? Перше, ви проходите тест і отримуєте, які у вас є на даний момент знання англійської мови. Далі починається вивчення слів. Тобто цей Лео постійно вам до вас приходить ваш планшет або телефон і каже, що покорми мене сосисками. Для того, щоб покормити сосисками, треба вивчити слова. І там є різні приклади, які ці слова пишуться, заучуються, ну і від цих вирішення цих проблем, ну, цих прикладів і завдань, йому дається сосиски. І якщо він, наприклад, там не поїв, йому там буде 15-20 хвилин писати, що покорми мене, ну не так так самогоче, але при цьому ви завжди знаходитесь в процесі гри і навчання. Тобто ви наче кормите свого лева, так, але при цьому ви постійно вчите англійські слова. І найкращий приклад, який я знаю з уніфікації, це Академія Хана, яка має, скажімо так, уніфікацію в стилі РПГ. Тобто ви маєте дерево навичок, теж проходить там тест, і ви дивитесь, куди вам рухатись. Там є карта, і постійно приходять завдання. Тобто якщо ви писати на якийсь курс, там математики, чи фізики, чи щось іншого, ви бачите, який у вас тут рівень. І ви рухаєтесь далі, і з кожним завданням ви піднімаєте свої рівні. Це є власне оцінення, тому що в Академії Хана немає оцінок. Там є тільки ці рівні. І ти бачиш там, в якому ти рівні, куди ти йдеш, і чому ти докладеш ціль, щоб бути краще. І останній слайд вам вирішувати, як буде рухатися освіта навколо вас. Це ж ви розуміли урок англійської мови в Російській Федерації. Нас, як кажуть, за порядком, так? На одному люди в очках і як риба прошируються фактами, так? А на іншому ігрова модель, і тут нема вчителя, ну, на першій картинці. Там може бути хто завгодно, якийсь там робот, який просто видає ті очки і просто впускає їх. І на другому є вчитель, діти граються, їм цікаво, і постійний ентузіазм. Тобто робіть самі вибір, або ви хочете йти смарт, тоді ви побачите більш кліпових дітей, так і інше. Або ви йдете в гіфікацію, і де ви краще соціалізуєтесь, і дивитесь. Власне, матеріали для самовивчення. Перше, що ми порадимо, це стаття 47 ігрових механік, яку можна знайти в інтернеті. Є добра книжка «Закид Гейба Зігермана. Гіфікація в бізнесі». І якщо англійською мовою володієте, Карл Кап Gamification and Learning Instruction Facebook. Це ідеї, які вже є. І тут файлбук, це найкраще, що там написано, що це ті ідеї, які не спрацювали. У них є просто практикум, а є ще файлбук, це найкращий досвід, який є, щоб не робити якісь помилки, які ви ще хочете. Ну і курс на Coursera Gamification від Вербаха, є з українськими субтитрами, можете їх вживати і навчити самому. Власне, був радий надати вам інформацію про гіміфікацію. Мені звати Максим Капитко, якщо хочете, можете залишатися до мене на Фейсбуці. І задавайте ваші питання, якщо є.